Солонівський голова. Я стосуюся, що в мене багато пресень є. Я хочу прийняти звичайне звернення до міського голови і до депутатів міської ради. Так, це офіційне звернення. Я хочу зачитати, я не буду своїх слов. Шановний Олександр Петрович, шановні депутати. Народної ради міста Полтави, не пішла, не пішла поштовити в цьому... Народної ради немає! В якому звернення? Не пишіть, а беріть! За кілька зратам одне місто. До Народної ради міста Полтави надійшов поштовий лист, якому знаходили стерокопії, медичних документів. Копії цих документів от вам представляю. Голова, ти помовчи. Лист головного управління охорони здоров'я Полтавської ОДА, Полтавської обласної цифри медико-соціальної експертизи, код, ЄДС, не буду зачитувати. На Чердіченка Сергія Івановича, 75-го року народження жителя міста Полтави. Консультативний висновок спеціаліста 2008 року з печатки політичного відділення Полтавської обласної ради на Чердіченка Сергія Івановича. І довідка Полтавського обласного МСЕКу, що Чердіченка інвалід другої руки. Народна рада міста Полтава стурбована активною інформацією. Звертається до вас, Олександр Федорович, до новообраних депутатів Полтавської міської ради в цьому скликанні з проханням втрутитись ситуацію, розібратися з цією інформацією, яка наведена вище зазначених медичних документів, в тому, що вона стосується депутата Бенкарського. Я скажу те, що вже воно пішло скрізь в інтернеті. Вибачте, я запросив до слова. Слухайте мене внимательно, хай журналісти розберуться. Якщо Чередніченко здорова людина, хай зробить опровержені. А якщо інформація виявляється правдивою, тоді потрібно отримати висновки від компетентних медичних закладів про необхідність або бездіяльність, безпечність Чердіченка. От вже один висновок ми отримали. А що дали висновок? Висновок департаменту охорони здоров'я. І що в нього? Висновок з прокуратури. В листі від 17.04.2017 року пан Чередніченко визнаний інвалідом другої групи від загального захворювання безтерміново. Рекомендований робочий час день 50% від повного робочого дня. Як зможе Чердніченко виконувати свої функціональні обов'язки? Другий висновок, конституційний висновок спеціаліста-психіатра Букач. Надав висновок розлад поведінки та особистості змішаного характеру. Реактивний психоз, неконтрольований нервовий психоз або зрив в процесі розгляду спірних сесійних питань. Тому це потрібно. Враховуючи ступінь, важливості, наведення інформації, медичних документів, Народна рада міста Полтави вважає за потрібне довести її до вашого відома, шановний міський голова, шановні депутати. Вам працювати з депутатом Чердніченком, вам приймати рішення на користь депутатської громади. Безпека вашої роботи під час місця або сесійних засідань – це запорука процвітання полтавської громади. Якщо міський депутат Чердніченко дійсно є інвалідом другої групи, пропонуємо звернутися до керівництва партії БПП «Солідарність», за списками, яких він потрапив до складу депутатів міської ради, та замінити Чередніченка на іншого депутата. Впевнено, полтавська громада поставиться із розумінням стосовно цього питання. Друге, 2010 рік у місті Лубним, в Гар'їзді, Чередніченка збиває людину 6 років. Та як в нього ці документи є звільне відсутні, але в цій машині ще кроме його був Гладких Василь Іванович, який в той період був час сепаратист у Москві, а в той період був при Януковичу, керував железнодорожними лініями в Москві представником. А Чередніченко працював у відродженні. І от ці дві людини на двох машинах збили дитину. Ну що працював? Це треба доказати. Я хочу, щоб ви зробили 12-ту школу зразу.
хочу коментувати. Я вважаю, що це ганьба, це дуже неправильно. Ганьба, Чередниченко, ганьба Порошенко. Ми з вами будуємо європейську країну. Якщо є якісь люди порушили закон, будь ласка, зверніться в прокуратуру. Ми зробимо такі висновки. Але люди, які сьогодні кричать ганьба, і які кажуть, що за європейську Україну, шановні друзі, Австрія, країна, інваліди, і навіть першої групи можуть інваліди бути депутатами. Не психічні! Це ніхто не доказав. Якщо у вас є докази, будь ласка, в інстанції звертайтеся. Зараз ви ображаєте виборців. І, до речі, ні по списку пройшов, до нього проголосували, як за всіх депутатів, знаєте хто. Тому не ображайте цих людей. А до виступаючи з другого приводу, я вам обіцяю, що від нашої фракції буде звернення до суду. Дякую за увагу.